всі розрахунки, все, що необхідно від нас, ми зробили. І письмові звернення, і усні звернення. Надію маємо, що працівники медичні мають отримати ці кошти, які їм були обіцяні. Ми звернулися і до губернатора, і до міського голови, і до наших. Спочатку ми зверталися і письмово, і усно, безпосередньо наше начальство, до начальника управління департаменту обласного, до міського департаменту. Держава, вона про це заявила, і вона сказала, що такі доплати будуть, і тим більше, що є накази, є юридична база про умови оплати праці медичних та інших працівників за період роботи по ліквідації епідемії спалаху інфекційних хвороб.